І ми можемо навіть опанувати себе, тому що розуміння того, що відбувається сьогодні, здавалося б, все просто. Ми отримали перемогу, і ми зараз добуваємо результат і нагородження. Але насправді до цієї перемоги і до цих подій треба було дуже багато працювати. Ще в 17-му році, коли я тільки стала директором, я уявити собі не могла, який це пласт величезної роботи, які це зусилля, і як складно інколи буває працювати на такий результат. Але він справді ніколи не став би реальним, якби не наші талановиті діти, якби не вчителі, методисти, і не ви, а шановні науково-педагогічні працівники і вищі навчальні заклади в тому числі. Я вам хочу подякувати за це. Сподіваюся, що надалі наші здобутки принесуть не тільки шанобливе ставлення до нас, до наших дітей, до Полтавщини, а в цілому визнання і в Україні, і в світі.